Росія прикриває економічну статистику. Багато хто звернув увагу, що звертають витрати на військову сферу. Бюджетникам вже не виплачується своєчасно, вже є затримки. Якщо Росію виключити з гри на нафтовому ринку, то ціни на нафту підуть вгору. Треба Європі визначитись. Вони за принципи або за гроші. Коли ж загнеться нарешті економіка Росії, якщо говорити простою мовою? Бо знаєте, пане Іване, мені, чесно кажучи, ось ця вся ситуація з санкціями, економікою Росії нагадує ось цей відомий анекдот про те, даруйте, коли ти вже здохнеш, знаєте. Чесно вам скажу. Ось Путін заявляє, що економіка Росії продовжує зростати добрими темпами. Водночас експерти з Стокгольмського інституту економіки заявили, що ці всі переможні реляції про розвиток економіки Росії – це відверта брехня, тому що вони там занижують ключовий показник, економічний параметр – це рівень інфляції, власне. І індекс цін, за даними цих економістів, на повсякденні товари за роки війни в Росії зріс на 87%, а ВВП спад, за різними оцінками, там близько 10, насправді, відсотків Росія має. Тож, пане Іване, до чого це в результаті призведе в контексті того, чи впаде таке економіка Росії, коли вона впаде і як це може статися? Вітаю, пані Насті, вітаю всіх глядачів. Дійсно, розумію, що питання, коли врешті-решт впаде російська економіка, воно існує з початку повномасштабної війни, і значною мірою воно було підігрито певними очікуваннями. Бо коли почали запроваджувати санкції, то здавалося, що ось зараз вони дійсно суттєво підіб'ють російську економіку. Але вже 2,5 роки після початку повномасштабної війни ми розуміємо, що не було краху російської економіки, проте і не було тих всіх позитивних моментів, про які любить казати Росія. І тут ми змушені дивитись на певні, скажімо так, фрагменти інформації. Чому на фрагменти? Тому що Росія прикриває економічну статистику. І це, до речі, важливий момент, що якби в Україні все було добре, навряд чи б там закривались дані по статистиці. Тому що виходить так, що треба щось ховати, а якщо треба щось ховати, навряд чи це щось добре. Тому зараз дійсно всі в очікуванні, скажімо так, вже рік хоч і лишається ще майже останній квартал, але зрозуміло, що навряд чи щось суттєво відбудеться там в році поточному. Але щодо року наступного, тут знову ж таки вчергово виникають певні очікування. Вони були підігріти спочатку інтерв'ю пана Буданова в канадській газеті, а потім його виступом на Ялта European Strategy, це конференція, яку в Києві проводить фон Пінчука, що він зазначив десь середина літа і липень місяць у Росії будуть проблеми. А в принципі, знаєте, тут я буду цитувати колишнього міністра, заступника міністра енергетики Росії Мілова, який щонеділі робить гарний аналіз стану російської економіки. І ось він сказав, що я не знаю, який з Буданова економіст, але наші з ним думки співпадають. Тобто те, що я собі будував, те скоріше і Буданов каже про ці цифри. Від себе додам, що частково також погоджуюсь вже з висловлюванням і пана Мілової відповідно Буданова. Чому? Тому що дивіться, значною мірою з російською економікою не трапилось серйозних проблем через, як на мене, дві речі. Перше, це те, що санкції були з боку Заходу, але вони не були з боку так званого глобального півдня. І глобальний південь, він нормально з Росією, скажімо так, торгує, хоча нормально це також трошки треба, як то кажуть, писати зірочку над цим, тому що кожна з цих основних країн глобального півдня, а саме насамперед Китай і Індія, і Туреччина, якщо ми її віднесемо до глобального півдня, то вони безумовно ставили свої умови. І це вже призвело, наприклад, до того, що ось місяці 4, може вже півроку тому, була цифра, що у Росії накопичилось рупів на 39 мільярдів доларів, і вони не можуть їх конвертувати в долари. Тобто у вас нібито є валюта. Валюта – це, скажімо так, фіатна, тобто державна валюта, але Індія не хоче їх обмінювати на долари, бо це створить їй певні проблеми економічні, тому вони зараз погодились, що якісь товари купує Росія в Індії. Певна частина цих товарів допомагає російській військовій машині, але все одно тут, що називається, через Індію це треба робити. Китай також ставить свої умови. Не секрет, що, наприклад, ця розмова про, скажімо так, контракт по постачанню газу,
природного газу, він може бути реалізований щодо побудови сили Сибіри-2, тобто другої гілки цього газогону, він може бути реалізований за умови, що, скажімо так, Росія буде постачати Китаю газ по внутрішнім цінам. А тут є нюанс, що внутрішні ціни в Росії, там є субсидіювання, вони нижчі собівартості. І тобто Китай хоче нижче собівартості купувати газ. Тобто ось це наприклад того, що не так, це просто глобальна півня. Але ще є другий момент, який також дуже сильно допомагав Росії, це резерви. Це фонд національного благополуччя Росії, в якому були дуже великі резерви накопичені до початку повномасштабної війни. Росія їх не витрачала під час ковіду, коли багато хто казав, що треба ж трошки ці гроші використати для підтримання економіки, але зараз ми розуміємо, чому вони це не робили, тому що вони думали, що це буде початок повномасштабної війни. Єдине, що навряд чи Росія думала, що вона буде так довго, тому думала, що без проблем фонд це витримає. Зараз яка складається ситуація станом, ну давайте вже з другої половини жовтня 2024 року, що в цьому фонді зараз, за російськими даними, а тут також треба знову зірочку ставити, що це росіяни кажуть, це не факт, що дійсно так і є, але навіть за цими даними 4,8 трильйона рублів. А в проєкті бюджету, поданому на 2025 рік, там є такий цікавий момент, якого не було раніше. Це очікувана оцінка дефіциту бюджету на 2024 рік. І ось тут, попри те, що якщо зараз почитати російські засоби масової інформації, у них виходить, що навіть нема дефіциту, а певний профіцит, в цьому, підкреслюю, поки що в проєкті бюджету написано, що Росія завершує 2024 рік з дефіцитом 3,3 трильйона рублів. Тобто виходить так, що цей дефіцит треба покрити за рахунок чогось. Або за рахунок прибутків, але оскільки торгівля не дає, з глобальним півднем не дає тих прибутків, які були заходом, то цей варіант не спрацює, то виходить другий варіант – це фонд національного благополуччя. А тут виходить, що там 4,8 і 3,3 відняти. Тобто лишається 1,5 трильйони. І ці 1,5 трильйони безумовно, вистачить на першу половину 2025 року, за умови, що вони дійсно там є. А ось чи вистачить їх на другу половину 2025-го, тут я вже не впевнений. І ось чому, власне, ось я погоджуюсь із Богдановим і Зміловим, тому що за моїми розрахунками десь приблизно якраз липень-серпень 2025-го буде, скажімо так, обнулення Фонду національного благополуччя. І з приводу цього обнулення, це, до речі, не моя цитата, це цитата Центрального банку Російської Федерації. Адже вони місяць тому в одному зі своїх звітів написали таку фразу, що аналізуючи ризики на наступний рік, вони не виключають обнулення ФНБ в 2025 році. Тобто розуміємо, що вже навіть Центральний банк Росії обережно, вони не можуть сильно про це казати, говорить про те, що ви знаєте, у нас резервів може не бути. А якщо не буде резервів, то тут вже починаються проблеми. Бо зазвичай, якщо треба щось заплатити, кажуть, де знайти гроші, в резервах шукаємо. А тут все. Резервів немає, виходить так, що прийдеться щось шукати в інших сферах, і ну ось поки що не зрозуміло, чи знайдуть, але ось це з приводу поточного стану справ. Проблеми, тобто мається на увазі, що у них курс рубль до долара буде просто якимось захмарним. Зараз же у них там, по-моєму, 100 рублів за долар вже правлять. Тобто буде ще вище, ціни ще більше зростуть. Які конкретно проблеми для звичайних там цих сімей окупантів? Ну, для СМІ, дійсно, по-перше, знаєте, навіть щодо економіки Росії, тут цікавий момент. Дійсно, є офіційні дані щодо інфляції, але що цікаво, є такий собі центр Ратмір економічний, він очолюється братом міністра оборони Росії Білоусова. Тобто це людина, яка, не можна сказати, що це опозиціонер, прямо скажемо. І ось цей центр, він якраз каже, що інфляція більша, ніж те, що малює відповідні економічні органи, тобто, що там є проблеми. Далі, коли зараз, знову ж таки, буде апелювати до Центрального банку Росії, там ще минулого року була така дуже цікава фраза у звітності Центрального банку Росії про те, що основна проблема економіки Росії полягає в тому, що збільшення
виробництво товарів і послуг відбувається у сферах, не пов'язаних зі споживанням або інвестуванням. Тобто в цій фразі захована така думка про те, що, знаєте, те, що російська економіка зростає, це не означає, що це буде будуть відчувати люди зараз або відчують в майбутніх періодах. Це все згорає у вогні війни. І ось ця ситуація, вона призводить до того, що моделюємо, стрімко зростають виплати на цей контракт, які повинні укладати російські військові, щоб йти на війну з Україною. Якщо це був десь початок навіть цього року, там було суми 200-400 тисяч рублів. Ось зараз остання інформація, яку оприлюднив Гладков, це голова Білгородської області у них, що у них вже 3 мільйони виплати буде. Тобто ми розуміємо, що від 200 тисяч до 3 мільйонів за 9 місяців. Це з приводу інфляції. Галопом доскакали, так. Так. Ну, єдине, що я поки що я не впевнений, що Гладков вірно дав цифру, тому що, наскільки мені відомо, 2 мільйони в Москві, 2 мільйони 200 в Пітері. Тобто, ну, давайте, Москва навряд чи буде відставати. Тобто, ну, біля 2,5 мільйонів в провідних двох городах, тому містах Росії. Тому я не думаю, що там якісь регіони може дозволити собі 3 мільйони. Але, тим не менш, ми бачимо, як стрімко зростає ця цифра, що означає зростання цієї цифри. Що гроші вносяться в економіку. Вся економіка бачить, що з'являються гроші. Відповідно, зростає ціни. Тому що в Росії Центральний банк, він любить зараз вживати такий термін перегрів економіки. В чому суть цього терміну? Коли ви друкуєте багато грошей, які не забезпечені товарною масою. Тобто, нормальна економіка, що ви виробляєте певну кількість товарів і ви коригуєте свою грошову масу відповідно до цих товарів. Тобто, якщо у вас багато товарів, ви можете собі дозволити надрукувати багато грошей. Якщо у вас немає цих товарів, а ви друкуєте гроші, а Росія це робить, виходить, що ціна одиниці товару зростає. Тобто, ось вам інфляція. І ця інфляція, вона торкається кожного громадянина Росії. Тобто в магазині не питають, ви маєте відношення до СВО чи не маєте, ви там до військової сфери маєте, ні. Ціни зростають для всіх. І громадяни, які не відчувають, на яких не поширюється це зростання доходів, вони все одно в магазинах, на поличках бачать підвищені ціни. І це створює реальні проблеми. В тому плані, що за певну кількість грошей ви вже не можете купити ту ж саму кількість товарів, які купували там декілька місяців тому, а збільшення цієї грошової маси у вас може не відбутись, бо ви не в пріоритеті, якщо гроші комусь і даються, то не вам. І тому ось тут ми наштовхуємось на такий момент, який вже є в бюджеті Росії, в проєкті поки що, давайте так, про те, що там дійсно ось багато хто звернув увагу, що звертають витрати на військову сферу. До речі, одразу згадаю, що Білоусов, коли його призначали міністром оборони Росії, він обіцяв, як він казав, тоді фразу зробити певну перегляд витрат, оптимізувати їх, тобто скоротити. І, до речі, коли був бюджет на 2024 рік в Росії приймався, то на 2025 планувалось зменшення витрат. Що ми маємо в бюджеті на 2025? Зростання витрат на 2,4 трильйона рублів. Ба більше, там багато в чому Bloomberg зробив аналіз цього проєкту бюджету ще до того, як він був наданий до Державної Думи. І ось в цьому проєкті там була цікава річ, що дійсно збільшуються військові витрати, бо більше Bloomberg написав, що там буде 40% на ведення війни. Я тут не погоджуюсь з Bloomberg, тому що там ще 30% на засекречені статті. Тому якщо взяти на національну оборону, на внутрішню безпеку, це Росгвардія, і на закриті статті, то в мене вийшло 71% витрат Росії, тобто майже 3/4, це військова сфера. А де ж скорочення? А скорочення має місце в соціальній сфері. Замість 7,5 трильйонів, 6,8 трильйонів рублів, тобто інфляція 9,5 ніхто не відміняв, тобто навіть якби було 7,5, це вже на 9,5% було менше через інфляцію, а тут ще вони скорочують ці соціальні витрати, і тому от що я для себе вимальовую, що цілком можливо
Починаючи з другої половини 2025 року, ми в новинах все частіше будемо чути інформацію, що в окремих, насамперед віддалених суб'єктах Російської Федерації, пенсії і зарплати бюджетникам вже не виплачуються своєчасно, вже є затримки. Тому що все всім дати неможливо. Тому що, ну, звісно, держава може надрукувати гроші, але, повторюсь, це перегріви економіки, адже вони товарами не забезпечені, бо більше те зростання, повторюсь, те, що сказав Центральний банк Росії, це ж не відчувається ані в споживанні, ані в інвестуванні, тобто згорає в вогні війни. Тобто люди це зростання не бачать, ціни зростають, і бо більше треба, як то кажуть, ще виплачувати ці соціальні стандарти, гарантії держави, а тут також грошей на це немає. І ось, будь ласка, буде ситуація, коли оцих пенсій зарплат бюджетникам не буде, а ціни будуть зростати. Тому що, знову ж таки, формальна економіка ж ніби зростає, там же є приріст виробництва. Тому ось будемо за цим дивитися, але ось... Коли ось чекаю, що реально друга половина 25-го року, там почнуться оці невиплати. І ось тут, знову ж таки, будемо дивитись на соціальну, на реакцію громадян. Тому що є дуже гарний вислів ще 2015 року від російського фінансиста Степана Дімури. Він казав, що знаєте, що люди вірять в телевізор рівно стільки, скільки в них щось є в холодильнику. Як тільки холодильник буде пустішати, що б не казали по телевізору, які б казочки не розповідали, люди йому вірити не будуть, тому що у них буде пустий холодильник поруч стояти. Тому, ну, подивимося, але ось все йде до того, що ці будуть не виплати пенсії, затримки зарплати, і це, власне, може призвести до певних проблем. Це один момент. А є ще другий момент. Це еліти. Тут цікавіше, тому що я не вірю в російське населення, але я вірю в російські еліти. Чому? Тому що всі вони звикли отримувати, як то кажуть, певний шматок цього пирога, який вони мали до повномасштабної війни і так. Ось але 10%, що ви говорили, даруйте, якраз мені й подумали, що навіщо писати секретні витрати? Написали б одразу на корупцію, та й все. Так, абсолютно. А тут виходить, що пирог стає менше, тому що треба на війну багато витрачати. І виходить, еліти не отримують гроші. І ось якщо населення може до останнього, як то кажуть, дивити за цією несхідною динамікою і чекати нуля, то еліти, вони так не будуть сидіти. Вони, коли бачать цю несхідну динаміку, вони починають між собою певні, скажімо так, розбірки, вже 90-ті роки згадаємо, і починається конфлікт між елітами. І оці конфлікти, вони випливають в ситуацію, коли, ось просто задумуємось на цих хвилиночку, голова суб'єкту федерації публічно оголошує кровну помсту сенатору від іншого суб'єкта Російської Федерації. І за... Кадирова, даруйте, маєте так на увазі, так? І Керімова. І Керімова. І Кадиров на своїй прес-конференції, на засіданні, яке він чеченською мовою вів, щоб не почули в Москві, не зрозуміли, він каже, що так, оголошує кровну помсту Керімову, потім двом депутатам Державної Думи Росії. Тобто виходить, що державні службовці, вони вже кажуть не про те, що він погана людина, а кажуть про те, що це буде кровна помста. Тобто це щось таке абсолютно нове і те, що, скажімо так... Поза законом, як мінімум, якесь дикунство просто. Просто те, що точно не у 21-му сторіччя. Знаєте, пане Іване, вас слухала з приводу того, що пенсіонери почнуть не отримувати пенсію. І мені згадалося, не пам'ятаю, хто сказав цю фразу, там, типу, що ні жили хорошо, нічого і починати, знаєте. Або, до речі, ну, знову ж таки, хотіли там жерти землю за Путіна. Ну, будь ласка, якби є чудова можливість у другій половині наступного року, як мінімум, це почати робити. Ну, будемо бачити. До речі, в контексті джерел наповнення економіки Росії, ще ж, мені здається, не треба забувати про ось цей величезний тіньовий російський флот танкерний, який перевозить нафту, газ там і тому подібне. І ось днями буквально вийшла публікація у виданні «Політико», якщо я не помиляюся, про те, що, по-перше, санкції не діють,
тому що там вже розливає цей танкерний флот нафту на 50 кілометрів, по-моєму, ці всі плями по всьому світу. То чому, як ви вважаєте, санкції не діють на цей флот? Бо, ну, крім того, що ці ржаві корита, вони допомагають наповнювати економіку Росії, країни-агресора, так ще й вони й дуже серйозно загрожують екології планети в цілому. Я думаю, насамперед тут питання в тому, що зараз, дивіться, до американських виборів лишається менше місяця. І ми бачимо, як Сполучені Штати Америки, вони дуже так сенситивно, болісно реагують на будь-яку динаміку цін на нафту. А тут зрозуміло, що якщо Росію виключити з гри на нафтовому ринку, то ціни на нафту підуть вгору. Власне, інший приклад, ситуація, коли Іран атакував Ізраїль, Ізраїль хоче відповісти, а Сполучені Штати Америки кажуть, так, ні в якому разі ви не повинні завдавати удару по нафтовим родовищам або островам, з яких відбувається, власне, трансфер, експорт нафти. Тобто нафтова галузь не повинна постраждати. Те саме з Росією. Тобто, з однієї сторони, так, санкції вводяться, але дивіться, проти там вони дуже обережні. Чому? Тому що дуже побоюються, що через ці санкції може так трапитися, що нафта зросте. А в розвинутих економіках є пряма кореляція між світовими цінами на нафту та цінами на бензоколонках. Тому що це ж таки, це у нас, коли нафта, ціни зростають, на нафту ціни ростуть. Коли ціни падають, у нас вони в кращому випадку не змінюються або також ростуть. А в розвинутих економіках чітко, якщо ціни зросли, то заправки реагують миттєво і навпаки, якщо ціни впали, також реагують. Тому Сполучені Штати Америки, як на мене, вони не так прискіпливо ставляться до можливості Росії просто експортувати свою нафту, саме через розуміння того, що ціна на нафту, вона зберігається на рівні, який не створює негативу для російської влади. Тому що це велика може бути проблема для них. І через це, власне, обникають цю історію. Це і плюс, все ж таки, давайте не виключати певні зв'язки, ну, корупційні, прямо скажемо, Росії з країнами Європи, навіть Сполученими Штатами Америки, де певні суб'єкти господарювання так чи інакше отримують ці ресурси, і вони мають виходи на основні кабінети і кажуть, ну, слухайте, ну, це дуже сильно зашкодить нашим інтересам, що ми не можемо так сильно ризикувати. Це проблема оцієї глибинної інтеграції в світову економіку, коли неможливо одну конкретну країну, а Росія, нагадує, що там за даними МВФ чи Світового банку, вона знаходилась приблизно в десятці світових економік, МВФ казала, десятий світовий банк, 11-та. Тобто таку велику економіку дуже важко виключити, попри те, що не так вже багато товарів вони постачають, це переважно сировинні товари, але саме через потребу цих сировинних товарах нема поки що таких суттєвих санкцій, хоча, в принципі, по великому рахунку, що можна робити? Можна відслідковувати всі танкери, які так чи інакше є цим тіньовим флотом. Що таке тіньовий флот? Це танкери, які не застраховані. Тобто вони плавають без страхування, які створюють загрозу екології. Але саме через те, що вони дозволяють тримати світові ціни на нафту на такому високому рівні, закривають на це очі. І тут все ж таки треба визначитись, знаєте, повторюсь, фразу Бориса Джонсона, на той момент прем'єр-міністра Великої Британії, він сказав, що треба Європі визначитись, вони за принципи або за гроші. Тому що таке враження, що заявляючи про те, що є принципи, ми їх відстовуємо, але ми хочемо і заробляти, тому ми не так вже сильно за ці принципи стоїмо, це створює проблеми і цієї філософії треба позбувати. Ну да, ви праві, пане Іване. Слухайте, я вас поки слухала, подумала, а не може бути такого, що от вибори президента США пройдуть, там чи Трамп, чи Гарріс, вони переможуть, хтось з них, і скажуть вже після виборів, після інавгурації, там своїм партнерам, ну, тобто Ізраїль, я маю на увазі, а горіла хата, горий сарай, бомбіть. І відповідно ціни на нафтопродукти поповзуть вгору. Чи такого в будь-якому випадку навіть після виборів президента не відбудеться? Дивіться, вікно можливості відкриється. Це не означає, що скажуть це бомбіть, але принаймні, ну, взагалі щодо України, то є така теорія конспірологічна, що для України буде це гарне вікно можливості після 5 листопада до 20 січня наступного року. Чому? Тому що будуть вибори, зрозуміло, хто виграє, Харріс або Трамп.
І буде період Байдена, коли Байден буде президентом, зрозуміло, що йому обиратись не треба, він добуває свій президентський термін, і в цей період він може зробити якісь кроки, які були несприйнятними, якби він був президентом, але оскільки йому нічого вже не треба, то, знаєте, може піти дозвіл у те, що Україна просить і ніяк не отримує на збільшення територій, куди ми можемо наносити удари. Ізраїль може сказати, окей, давайте наносите удари по Ірану. Ну, насправді подивимось, тому що в мене є таке, знову ж таки, конспірологічне відчуття, що цей можливий удар Ірану, на який, скоріш за все, може дати добро навіть Сполучені Штати Америки, може відбутись на наступному тижні під час саміту БРІКС. Чому? Тому що коли представник Ірану приїде на цей саміт, президент Ірану Пезешкіян, в цей момент відбувається цей удар, і весь саміт БРІКС буде, по суті, обговорювати ситуацію, яка відбулася в Росії. Верніше, в Росії буде говорити те, що відбулося в Ірані, оцю відповідь. То це один сценарій, я думаю, що не так багато вже лишилось часу, ми подивимось, буде це чи ні, але щось підказує, що такий сценарій цілком можливий. Слухайте, ну цікаво просто. А, до речі, повертаючись до питання Росії, теж я собі так розмірковувала, чи може взагалі в теорії Росія оголосити дефолт? Бо я подумала, до прикладу, що ні, тому що вона скаже в мене, точніше як, може оголосити, сказавши, що друзі, у нас тут активи заморожені, тому відповідно ми не можемо платити по нашим зовнішнім зобов'язанням, а оскільки вони заморожені та ще й з них платяться відсотки, то я подумала, що можливо вони взагалі можуть ще й подати до суду міжнародного і виграти цей суд, тому що вони не можуть по своїм зовнішнім боргам розраховуватися через те, що у них активи заморожені. От якось так. Може таке в цілому бути? Гіпотетично так, тому що чому, власне, ця пауза з цими активами, ця ж історія триває дійсно з початку повномасштабної війни. Якщо ми згадаємо там березень, квітень 2022, всі казали, всі активи Росії продадуть Україні. А потім десь в травні почали казати, ви знаєте, ні, що це небезпечна річ, адже є юридична складова, є економічна, а саме іміджова складова тих країн, які це зроблять. В кінці кінців там історична складова, що там Німеччина побоюється, що будуть позови за часи Другої світової війни, а тоді, нагадаю, в 22-му році ще при владі була Права і справедливість партія, і вони ж подали позов, здається, на 1.5 мільярда доларів чи євро, це ж Європа, на Німеччину стосовно часів Другої світової війни. І що цікаво, навіть Італія подавала позови проти Німеччини, а вони були союзниками, чи щось там по Другим світовим війнам, і тому Німеччина боялася, що якщо це зелене світло по наданню Україні активів Росії, що так само і німецькі активи можуть забирати. І тоді це стало на паузу, і ця пауза ще триває, і юристи ще розмовляють між собою з приводу того, який може бути ризик, якщо дійсно Україні нададуть ці активи, чи можна це робити, і як Росія через суди спробує, скажімо так, опроцесовувати цей крок, якщо те, що ви питаєте, з приводу дефолту, відмови оплати по боргам, ну, це гіпотетично може відбутись, єдине, що це ж ускладнення Росії майбутньої інтеграції, бо щоб там не було, Росія розуміє, що без нормалізації стосунків з іншими країнами їй буде важко, тому що так, є Китай, є Індія, але ж у них ідея, що дивіться, ось зараз там, ну, як, мріється, що зараз прийде Трамп, прийдуть інші політики в Європі, і все нормально, вони визнають здобутки Росії, і повертаємось до життя, як було до. Але ж, якщо вони роблять цей крок, уже так не вийде, тому що і той же Трамп, і європейські політики будуть казати, що ні, слухайте, ви спочатку нам гроші поверніть наші, а потім вже про щось будемо розмовляти. Тому, ну, так це не вийде, плюс оголошення дефолту, ви ж не можете оголосити дефолт для одних країн, а сказати Китаю, Індії, ні, у нас дефолту немає. Да. Якщо ви оголошуєте, то одразу і Китай, і Індія будуть казати, що хвилиночку, а у нас теж є питання. Тобто тут для Росії це може бути така, ну, не дуже приємна історія, ніби більше там ще внутрішні питання. Якщо оголосити дефолт в самій країні, скажуть, в Росії, то скажуть так, ми, якщо там комусь винні по пенсіям, зарплатам, так ми не винні, у нас все під контролем. Так що будемо
Тут дивитись, ну, я не думаю, що Росія зараз піде, хоча там зараз є розбіжності, вони все більше випливають, як то кажуть, на поверхню між російським урядом і Центральним банком. Бо оця заява Заботкін, якщо я не помиляюсь, заступник Набіуллиної, він сказав фразу, що ми були щось здивовані проектом бюджету на наступний рік Росії. Тобто з цієї фрази випливає, що Центральний банк Росії був не в курсі, який бюджет російський уряд хоче подати. Тобто вони поступово, як то кажуть, відмежовуються від уряду. І тоді про яку єдину систему влади в Росії можна казати, якщо два основні органи, які відповідають за фінансову стабільність, Міністерство фінансів і Центральний банк, вони, як то кажуть, мають різне бачення, бо більше Центральний банк, він частіше каже уряду, що скорочуйте витрати, що ми не можемо утримувати інфляцію через ваші витрати. До речі, з приводу інфляції є такий цікавий момент, що є така версія, що облікова ставка в Росії, якщо вона не покриває інфляцію, це означає, що інфляція реально вища, ніж облікова ставка. В Росії вона 19%. І те, що не вгамовується інфляція, це означає, що вона реальна інфляція вища, ніж 19%. Зараз, до речі, подивимося, якщо я не помиляюсь, сьогодні у нас 18, тобто якщо я не помиляюсь, через тиждень, тобто 25 жовтня, буде засідання Ради директорів Центрального банку Росії, і вже є приблизні, скажімо так, очікування того, якою буде ставка, тому що я думаю, що вона буде 20, а ось російський РБК ресурс написав, що вони не виключають 22% навіть, що вона буде... Да, щось суттєвіше підніме. До речі, вже 7 разів піднімало облікову ставку з липня минулого року. Тобто це буде 8. І це означає, що ось вже 19 не вистачає, 22. А що таке облікова ставка? Це гроші, які надаються іншим банкам для надання кредитів населенню. Зрозуміло, що якщо вам гроші видаються під 22%, то ви будете кредити давати під 24, може 25. А в Росії вже є статистика, що кількість людей, які мають 3 і більше кредити, вона настільки зросла, що це чи не найбільша частка всіх кредиторів банків. Тобто зрозуміло, що люди живуть за рахунок кредитів. І модель, що ви покриваєте попередній кредит наступним. Але чим вища ця облікова ставка, тим дорожче кредит. Тобто тим складніше вам покривати попередні кредити наступними. І тим більша вірогідність неповернень кредитів. А неповернення кредитів буде означати, що банки будуть зіткатись з питанням, що якщо ми даємо кредити, ці кредити не повернуться. То краще ми не будемо давати ці кредити. І ось тут ми повертаємось в точку, що люди живуть за рахунок кредитів, бізнеси працюють за рахунок кредитів, а кредити не дають. Оце вже називається колапс економіки. Тобто, починаючи, як то кажуть, на перше запитання, коли він трапиться, коли ось банки перестануть давати кредити. А чим вища ця облікова ставка, тим більше вірогідність, що ця точка, вона, як то кажуть, не перспектива якихось періодів, а перспектива другої половини наступного року.